Добрий вечір. В ефірі новини, в студії Оксана Страмнова. Коротко про головні теми випуску. Третій день у Херсоні працюють мобільні групи, які надають соціальну допомогу самотнім людям похилого віку. Як працюють церкви різних конфесій у Херсоні під час карантину, сьогодні дізнавалися кореспонденти Суспільного. Він призер міських, обласних та всеукраїнських спортивних змагань, актор інклюзивного театру. До Міжнародного дня людини з синдромом Дауна кореспонденти Суспільного підготували розповідь про сонячного хлопця Сашка. А зараз про це більш детальніше. Станом на 10 годину ранку 21 березня в Україні 41 лабораторно підтверджений випадок COVID-19. З них 3 летальні, 1 пацієнт одужав та виписаний з лікарні. За добу зафіксовано 15 нових випадків. Про це повідомляють на офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я України. На Херсонщині не підтверджено жодної підозри. У Карабельному районі Херсона розпочали роботу мобільні групи, які надають соціальну допомогу самотнім людям похилого віку. Як організований їх день, учасники груп розповіли кореспондентам Суспільного. Мобільні групи почали працювати 19 березня, розповідає Інна Каргопольцева, директорка Центру соціального обслуговування. О 10 ранку група волонтерів приїхала в Шуминський мікрорайон. Для запобігання поширення коронавірусу в Корабельній раді, виконавчих органах, територіальний центр соціального обслуговування, надання соціальних послуг Корабельного району створили таких 5 мобільних груп. Функція роботи наших мобільних груп в тому, що ми доставляємо до помешкань наших одиноких, одиноко проживаючих людей продуктів харчування. Це відбувається таким чином. Люди, які не можуть самі піти придбати ці продукти харчування, ліки, дезінфікуючі засоби, звертаються до нас за телефоном 22 26 22, другий телефон 26 30 76. Звертаються до нас. У нас сидять групи, які працюють з телефонами. Записуємо ці адреси, формуємо пакети продуктів, кому що необхідно, і привозимо за місцем проживання одиноких людей. Ми привезли хліб, молоко, привезли крупи, макарони. Тут у нас картопля, цибуля, мука. Ось, будь ласка, і пам'ятка для бабушки, щоб вона знала, куди звертатись. Ось тут знаходиться пам'ятка для громадян від поліклінік номер 1, номер 2, номер 3, дитячих поліклінік, жіночих консультацій у разі потреби, якщо потрібно звернутися до лікарів своїх або сімейних. Треба пам'ятати, що не потрібно спочатку, самого початку бігти до поліклінік, чекати очереді великої, а можна зателефонувати за цими даними телефонами, звернутися до своїх лікарів, записатися і проконсультуватися, і також можна дочекатися сімейного лікаря, яка приїде по даному адресу. Учасниці мобільної групи вирушають за першою адресою. Доброго дня. Марія Андріївна. Наїна на фотографіруванні. Марія Андріївна, ось приїзду. Ой, большое вам спасибо. Учасники мобільних груп закликають херсонців долучитися та допомогти самотнім людям, говорить Ірина Шлюхарчук, фахівчиня із соціальної роботи. Тільки що була доставочка продуктів харчування для нашої одинокої бабулечки. Там зложені продукти харчування для першої необхідності, такі, які зараз і потребують. Зараз у нас формуються далі наші продуктові набори, декому ліки, хто що замовив, і будемо розвозити далі, будемо працювати. Ну, мешканці у нас поки не дуже активні, хотілося, щоб були активніші. Тому ми дуже просимо, нехай підключаються до нашої роботи. Якщо у вас є можливість допомогти таким самотнім людям або самому принести, а якщо у вас нема можливості, будь ласка, принесіть продукти харчування, медикаменти, миючі засоби, все, що ви рахуєте за можливе, будь ласка, це Корабельна рада, Суворова 29. Кабінет 405. Телефони, я сказала, повторюся, 22 26 22. Учасники мобільних груп співпрацюють з головами ОТГ для виявлення людей, які потребують допомоги. Олена Протопопова, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.
Карантинні заходи в Україні обмежують масове скупчення людей. Як за цих умов проходять служби у церквах різних конфесій Херсона, сьогодні дізнавалися кореспонденти Суспільного. Римсько-католицька церква. Її настоятель отець Максим розповідає, служби відбуваються, однак встановили обмеження для своїх прихожан – не більше 10 людей. На службі є не більше 10 осіб, тому ми теж влаштували ще одну додаткову каплицю, де відправляємо другу службу Божу паралельно з отцем Артемом, моїм помічником. І наразі ми так відправляємо службу Божу, а пізніше, я думаю, що з понеділка наступного ми, можливо, і закриємо взагалі церкву. Така непроста, можливо, таке непросте вирішення було прийняте для того, щоб якби забезпечити життя людини, прихожан. У цьому храмі служби не проводяться, синагога закрита на карантин. На службі у храмі Святої Олександри кілька людей, усі вони тримаються на відстані. На столі стоїть антисептичний засіб. Руслана Шабельникова, прихожанка цієї церкви, говорить, попри карантин продовжує відвідувати служби. Постійно ходжу до церкви, потрібно вірити, може і це коронавірус через те, що грішимо. Не боюся, страшно грабувати, а от до церкви потрібно постійно ходити і просити вибачення. А от у Свято-Духівському кафедральному соборі службу правлять у дворі храму. Так, каже священник Максим Тарасенко, намагаються убезпечити своїх прихожан. На цьому тижні було прийнято рішення про обмеження кількості людей, не більше як 10 осіб. Тому вчора на єпархіальній раді Херсонської єпархії Української православної церкви, яку очолював митрополит Іоанн, було прийнято рішення, що богослужіння будуть виноситися на вулицю для того, щоб уникнути розповсюдження коронавірусу. Аліна Олефір, Оксана Странова, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон. Сьогодні Міжнародний день людини з синдромом Дауна. Цю дату обрано тому, що 21-й день 3-го місяця є символом трьох копій 21-ї хромосоми. Аліна Олефір побувала в родині, де 33 роки тому народилася сонячна дитина. Історія цієї сім'ї у нашому наступному сюжеті. 33 роки тому назад, це була Пасха, в 87-му році, він народився. Я сама за фахом медик, попрацювала 30 років в обласному роддомі, в нашій обласній лікарні, обласному. Коли я працювала, були у нас два таких случаї, коли дітки народилися з синдромом. Для мене це було, звісно, було якесь почуття цим батькам. Хоча, коли я ще навчалася в медичному коледжі, я сама з Західної України, з Тернополя, всі мої дівчата пороз'їжджалися по домам по Херсонській області, а я себе не знала, куди себе реалізувати. І пішла працювати нянею в наш дитячий будинок. І коли я прийшла, і мені показали кімнату і манеж, де всі дітки з синдромом Дауна були, я тільки зразу там захотіла з ними працювати. І коли він народився, чесно кажучи, я, напевно, вже була готова. Я сприйняла його так, який він є. Тоді, на початку 90-х, каже Любов Хорунжак, дітей з синдромом Дауна до дитячих садків не брали. Однак родина вирішила спробувати. Влаштували Олександра до логопедичної групи одного з дошкільних закладів міста. Він пішов в 8-й садик. Вони там були було 3 рочки, до 7 років. А потім у нас в Херсоні відкрився, благодаря нашим батькам, керівнику нашої організації Валентині Олександрині Бондар, відкрився реабілітаційний центр на Степана Разіна. Він там ходив, і всі діти, які був відбір, пішли в центр реабілітації. І ми там були до 14 років. Там, звісно, він вже навчився. Шити на машинках, шнурувати, все. Цього року Олександрові виповнюється 33. Мама говорить, син – її помічник. Роботу по господарству виконують разом. Сашко – актор інклюзивного театру «Маска», який створили на базі обласної бібліотеки Гончара. Сашко – призер міських, обласних та всеукраїнських спортивних змагань. Він увійшов до збірної України за програмою спеціальної олімпіади. Побував у різних країнах світу, розповідає його мама.
2017 році ми почали займатися новим видом спорту. Це гра боча, яка дуже така вона. Я сама її спочатку вивчила, тому що в нас в Херсоні є тренери, але не тільки для людей, більше опорників. І я сама почала тренувати разом з тренером з каховки, з Оксаною Чоловською. І ми підготували наших чемпіонів, де із 9 країн світу наші херсонські хлопці, його друг Сашко і Максим Ботів, завоювали перше місце. Зараз у нас ми ходимо на карате, можемо похвастатися, 22 грудня 2019 року наших 4 хлопці з адаптивного карате отримали вже оранжеві пояса. Зараз ходимо в басейн, наших ПЕТ-університет нам ректор виділили для людей з обмеженими можливостями 2 дні. Ми ходимо понеділок, середа, безкоштовно. У нас година плавання разом з тренером. Окрім того, він один з 4 учасників танцювального колективу «Крок вперед». А ще Олександр Хорунжак, розказує мама, офіційно єдиний в Україні сонячний паламар. Більше 10 років він працює у церкві. Зараз він знає молитви дуже багато. Священник, так як в нас немає діток, які б допомагали священнику. А він говорить, давайте попробуємо. А він дійсно кажучи, я хочу, я там свічку там понести воду, відро, там кропило. І отак ми помаленьку почали його приобщати. Вже цього року у нас буде 12 років. Він береться за все, перечислити, де він, в чому він участвує. І дійсно в нього, може, є там, звісно, і моя заслуга, тому що я його постійно підштовхую. Саша, давай попробуємо це. Він дуже хотів почитати, навчитися читати. В нього дуже було важко зрозуміти, що яка це буква. В нього це вийшло, він зачитав свої 25 років. Він читає. Шу-га-ла. Жу-га-во-ла. Батькові допомагає, чоловікові все, кролики – це для них хобі, вони кожен вечір ходять за травою, він приходить з роботи, Саша кормив. Аліна Олефір, В'ячеслав Ходус, новини на Суспільному, Херсон. А це все, що ми хотіли розказати вам сьогодні. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах, канал в Ютубі, слухайте Українське радіо Херсон, а також заходьте на наш сайт КС Суспільне Медіа. Гарного вечора та чудового настрою!